На центральній площі Слобожанського у День Святого Миколая традиційно засвітили головну ялинку громади. Запалити новорічну красуню прийшли кілька сотень людей. Усі вони голосно відраховували секунди до офіційного відкриття. Також просто неба для гостей свята працювали ярмарок та фудкорти. Можна було взяти участь у святкових конкурсах та подивитися яскраве лазерне шоу. У передноворічну атмосферу поринула і знімальна група відкритого. Не дивлячись на дощ, яким окропив Святий Миколай, у центрі Слобожанського відкривали ялинку гучно та із запальними танцями. У святковій програмі розваги на будь-який смак. Відкрив святковий вечір голова Слобожанської селищної ради Іван Камінський. Я хочу вас сьогодні щиро привітати з Днем Святого Миколая. І хай він завжди приносив нам тільки радість, бажання жити, творити, а малечі під подушку хороші подарунки. Для дорослих, щоб ми жили красиво, щасливо і не знали біди. Аби в родинах панувала злагода, дніпровські скаути передали світло миру. Це щорічна традиція у громаді, яка бере початок ще у 80-х роках минулого століття. Щороку світло миру несуть як символ світла, добра, підтримку волонтерства. І у нас в Україні це є однією із частин національно-патріотичного виховання. Мешканці та гості свята, незважаючи на мряку, танцювали та веселилися, розважав ансамбль української пісні. Джерелом позитивних емоцій стали ярмарок, оригінальне лазерне шоу та виступ дитячих аніматорів. Все хорошо, погода чуть-чуть не радует, а так очень весело. Что понравилось больше всего? Вот это вот представление на стене. Очень красиво, очень позитивно. Дітям, я думаю, дуже понравилось. На святі можна було придбати вироби ручної роботи майстринь, якими пишається Слобожанська громада. Марина Махедова, яка виготовляє подарунки із смаколиків, бере участь у ярмарку не вперше. Каже, намагається робити оригінальні роботи на будь-який смак та гаманець. Вони у мене всі любимі, всі кропотливі. В кожну роботу я вкладаю душу, все роблю з любов'ю. Тому це, можна сказати, кожна робота – це моє дітище. А в Центрі культури та дозвілля майстриня представили іграшки, свічки та прикраси. Усе хендмейд. Пані Юлія презентувала на ярмарку роботи з бісеру. Каже, за яскравими жіночими прикрасами стоїть копітка робота. На виготовлення кожної витрачає майже 3 дні. Ручна робота, будь-яка брошь, вона зроблена в одному екземплярі. І виходить, навіть якщо я буду повторювати, я все одно не повторю ідентичне зділля. Новорічні ялинки засяяли у всіх населених пунктах Слобожанської громади – у Степовому, Олександрівці, Васильівці, Балівці та Партизанському. 2, 3, ялинки засвітили! Порадували мешканців та гостей громади яскравим святковим феєрверком. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».